І так, я новий ноунейм в українському ютубі, і мене звати Веха. До речі, у мене до вас є питання. 10. 9. 10, да. 9 чи 10? 10, 10. да. Бо я досі задаю собі таке питання, як виставити оцінку цьому аніме. Але про це потім. З самого початку я хотів вас питати, чого бояться люди. Відповідей дуже багато, і вони всі різні. Хтось висоти, хтось псів, а хтось змій та пауків. А є ті, кого лякають клоуни. Але що між ними всіма є спільне? Хтось вже здогадався, а хтось трішки пізніше зрозуміє. Розпочати огляд і розмову про людину-бензопилку, напевно, варто з її обмеження за віком. І того, що нас очікує в ньому. Якщо вам немає 18 років, то вам як аніме, так і це відео дивитись не варто. Бо для кого я зробив вставну картинку? А по-друге, це атмосфера, жанри і особливості цього тайтлу. Це окрема знахідка для любителів чогось особливого. Більш-менш сучасна Японія. 2000 роки, якщо не помиляюсь. Але в аніме є щось схоже на Devil May Cry. Бо є демони, десь вони дияволи, нічого не зрозуміло в цьому етапі. Але цікаво. Я фокусник Сиганді! Привіт! Що? Ти теж демон? Проти якоїсь хуйні, наприклад, демон морський огірок, треба позвати не любителя суші і не японця будь-якого, а мисливця на цих демонів, наприклад, як Донтес, чи наш головний герой. Мисливці бувають різні, хтось заключає договір з нечистою силою, хтось просто не зовсім людина, а одержимий – це коли демон бере гор над тілом людини, і потім виходить якась хрінь, схожа на таргана, якого трахнув богомол. А є... Увага, бляха! Перед вами я, Павло! Де цей фокусник? Павер? Банк? Так, ця дівчинка одержима. Проте, є і такі випадки, коли щось з'являється нове і незвичайне в світі. Знахідка, яка зіграє важливу роль в сюжеті, навіть куди більш важливу, ніж мета головного героя. Фантазія автора непогана, але і такі персонажі, над якими не дуже і старались. Бо рано чи пізно вони помруть. Бо аніме це не про радощі життя. Ну, майже. А про те, який же падле мир жорстокий до нас всіх, особливо коли ми можемо бути дитиною. Є тріо героїв, один з них головний, а два інших як герої чуть менше, але важливі не тільки для сюжету. У меня есть такой план. Я нахуй прыгаю ему по башке, блядь. На, пидорас! Почнемо з одержимої дівчинки Павер, бо до цього ми згадували. І про неї можу сказати чуть менше, ніж про двох інших. Гарна дівчина, але являється демоном крові. Маніпулює своєю, бо з крові інших їй складно впоратись. З крові може зробити зброю різну по гостроті. На початку може вас дратувати, але потім, коли між Павер і головним героєм буде свій зв'язок, то вона трішки зміниться, і тільки після розмови з головним героєм вона зрозуміє сутність людей. І про те, що демони також можуть любити. І ні. Я не про кохання до нашого головного героя, а до кішки. Любіть котиків. Hey Aki, do you want to see a magic trick? Sure. Акі – герой, з яким познайомився наш ГГ. Він відповідальний за наших двох дурників. І доглядає за ними, якщо треба. Хоча він виглядає суворо, майже без емоцій, крутить як потяг, так ще й командою дуетом бовдурів. А я умніший. Я сильніший! А в мене хуй більше. Ось як! Та ніхуя! Але, як сказала одна дівчина, її звати Хімена. Wake up. Що Акі має не лише гарне обличчя, так ще й очі, які можуть плакати.
на відміну від Нью-Йорка. І більше. До речі, улюблене слово, щоб хтось закрив собі рота, так це є кон. І нарешті, ікона цього серіалу або манги залежить від ваших уподобань. Якось і так багато сказано, але про цього героя і потрібно сказати багато чого. Якщо ви зрозуміли, про кого я кажу, то я вам пишаюсь. Так ось, Макіма. Це найкращий герой і найкраща дівчина взагалі. І якщо ви не зрозуміли, чому я це кажу, то ось. Гав? California girls were unforgettable. Daisy Dukes, bikinis on top, sun-kissed. Shut the fuck up! Якщо ви не зрозуміли, то я хотів розповісти про Денджі. Денджі – хлопчина 16 років, окрім зовнішності від батька і матері. А ми їх не бачили, бо вони скінчились. Від батька він ще отримав борг. І борг такий, що я б одразу вивчив би фразу. Ёбаный рот этого казино, блядь! Ты кто такой, сука, чтобы это сделать? Бо в звичайному житті борг, який йому подарував тато, так легко не віддати. А казино хоча б дало б можливість це вирішити. Але ні, наш герой працює де може. Виробка лісу б'ється об заклад на різні речі, щоб отримати копійки. А також в душі він у нас Донте. Так, він ще полює на демонів. Але після деяких обставин він отримав здібності демона. Але не звичайного демона. А демон це що? Що добуло явище? Зрос. А демона? Ну, цей. Самі дивіться. Люди, дивіться! Є бензопилка! Так, саме із-за цього сорванця і назва цього серіалу або манги Chains of Man. Або Людина-бензопилка. Так ось, з початку цього відео було питання, що спільне між багатьох страхів людства. То відповідь дуже проста – це є смерть. І цю тему трішки охоплює людина-бензопилка, бо лише в ефекті страху від смерті ми жаліємо, що багато чого не зробили, жаліємо, що таке життя, що в нас і так було, насправді було і непоганим. Хоча і життя нашої бензопилки було не прям таки вау. Але він був рад і такому, бо був в нього не просто домашній улюбленець, а друг, звати його Почіта. А яка була мрія у нашого героя? Насправді вона звичайна, для хлопчини його років. Не відкрити новий хімічний елемент, не знайти ліки від багатьох хвороб. А все дуже і дуже банальне. Це помацати груди дівчини. І за це його лаяти не треба. Бо зрозуміти його дуже легко. Особливо, коли ти сам хлопчина приблизно його років. А, і ще забув сказати. Чим страшніший демон і тим бачу його ім'я, тим він сильніший. А оскільки бензопилка це хоч інструмент, але також і зброя в руках безумців, то про його силу і в майбутньому ви ще побачите, що і почуєте. Нарешті мені залишилось менше роботи для кінця цього відео. І так, анімація і взагалі якість зображення. Та все добре з цим. За цей серіал взяла студія Мапа, а серед відомих її робіт я можу згадати Магічну битву та Атаку Титанів. І якщо порівняти з людиною бензопилкою, то бензопилка схожа на Магічну битву. За що і дякую, бо мені хватило Атаки Титанів за останній час. Що в реальному житті, що в моїх знайомих вже заїбали жарти про Атаку Титанів від Мапи. Прикол. Писав мапа, мені видало мавпа. Це 100% доля для жартів про Атаку Титанів! Ха! Так ось. 3D-моделі не прям щоб і схожі на Титанів від Мапи. Я про бензопилку. А в першій серії модель пилки перероблять в Blu-ray версії.
Тому я вже радію, що демони і великі об'єкти не із 3D, а зачасту нарисовані. Лише в тяжких моментах є 3D. А про музику? Ох, складно сказати. Бо музика тут чудова, і навіть є такі треки, які мене радують. 3, 9, 8, 10, 1 та другий з 5. Владоста Вилон, привіт. Ендінги – це мої улюблені, але є такі ендінги. Бляха, складно якось це говорити. Які вам обов'язково сподобаються. Бо третій робили Maximum Hormone. Це люди, що робили другий опенінг для зошита в лінію. Якщо ви не зрозуміли, то я про Death Note. А 9. Ох, бляха! Коли я почув перші 5 секунд, то я зрозумів, що це один із найкращих ендінгів. Бо його зробили Еймер. Якщо ви не знаєте, хто це, то по-перше. Ти серйозно? Оскільки Фейт не прям щоб і відомий в Україні, але зі мною про нього будуть знати всі. Навіть твоя бабуся. Але пізніше. А, так ось. 9 ендінг зробили люди, що зробили другий опенінг для Fate Unlimited Blade Works. Якщо ви про нього не знаєте або не чули, то послухайте після цього відео. Вам повинно сподобатись. А опенінг цього серіалу можна характеризувати його як гімн всіх хлопців, бо любий хлопець бажає тільки одного. І це щастя. Ох, напевно, досить. Раджу це аніме подивитись, бо перший сезон вже вийшов, а другий не змусить себе довго чекати. Зроблений він чудово, а праця з кадрами прям вау та ах. А більшість персонажів вам запам'ятається, а велика кількість моментів як меми. А меми це... Free will is a myth. Religion is a joke. It's controlled by something greater. Memes. The DNA of the soul. А на цьому все. Ідіть дивіться цей серіал, потім можете почитати мангу. Рекомендуйте це відео своїм знайомим чи друзям. Подобайки та підписи роблять життя любого ютубера краще. Тому і ти можеш мені зробити приємно. А ось донати це як вийде. В першу чергу ЗСУ, а потім інше. Все, бувайте! А це що, бляха, таке? А в мене хуй більше.